Камери замість глядачів. Під час локдауну українські театри не здаються та виступають онлайн. Київський академічний театр «Золоті ворота» під час карантинних обмежень почав транслювати вистави навіть за кордон. Також артисти беруть участь у європейських фестивалях, де вже встигли здобути звання найкращих. Про те, чи купують українці квитки на онлайн-спектаклі – дивіться далі. Для театру «Золоті ворота» локдаун став поштовхом до змін. У цих стінах почали створювати онлайн-вистави. Творці з таким форматом роботи зіштовхнулись вперше, тому й навчалися вже безпосередньо під час постановок. Зате від початку сезону театр вже випустив близько 5 вистав. Фактично це відбувається репетиція, знімальний процес, після цього декілька днів монтажу, після цього ще декілька днів накладання субтитрів. Ну, тобто це фактично зовсім інша робота, яка не пов'язана там з театральною діяльністю. Під час запису вистав артисти виступають у порожній залі. Тепер їх головний глядач – камера. Живої енергетики та віддачу залу акторам вкрай не вистачає. Звісно ж, після трансляції вони прочитають коментарі, однак ці відгуки не замінять оплесків та захоплених поглядів. Під час показу вистави на глядача ми витримуємо десь якісь реакції живі, які відбуваються в залі, то від камери ми не отримуємо нічого. Ми повинні йти далі і рухати сюжет вперед постійно. Наразі за рік майже безперервного карантину українці навчилися дивитися вистави онлайн і почали більш активно купувати на них квитки. Режисери згадують, що зацікавити глядачів було не так вже й легко, адже у нас люди не звикли викладати гроші за відеоконтент. Знімають вистави з першого дубля. Однак тут, як і в кіно, потрібні різні плани. Тому відіграти ту чи іншу частину потрібно декілька разів. Сама вистава, вона дуже перформативна і вона дуже фізична. І коли треба було робити 3-4-5 дублів, і вони були важкі саме у фізичному плані, тому що там не так багато слів, як багато танцю. Театр почав показувати відеоверсії спектаклів на європейських фестивалях. І один з них під назвою «Отело Україна Фейсбук» визнали найкращим у Литві. Режисери у спектаклях здебільшого показують сучасність. Наприклад, цими вихідними актори на сцені театру «Золоті ворота» говоритимуть про фальш, і зробити їм це не завадить навіть локдаун. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».